перемогу п'ятиківчани дізналися лише того тижня. Вже зараз формують делегацію. Вікторія Бойко – учениця 10 класу. Вона – активний учасник шкільного самоврядування. Чекає від поїздки нових вражень, хоча їде із тремом у серці. Трішки страшно зараз з нашими подіями, але я очікую нових вражень, нових емоцій, також сподіваюся на нові знайомства. А от Святослав, який навчається в 9 класі, розповів, що про поїздку поки не знав. Однак свої плани на подорож він уже склав. Страшно трохи, але цікаво дуже. Я би хотів знайти там нових друзів. Стріляти добре ж. Перезаряджати зброю, розбирати. Батьки хоча й з осторогою ставляться до поїздки, однак жоден не заперечує. Бо вони певні, що коли вибір зробили діти, то шкодити їм не треба, зазначає мама однієї з учасниць делегації. Як мамі, звичайно, що страшно, але це ініціатива моєї дочки, а я завжди її підтримую, так як дитина в мене є доросла, розумна, я їй довіряю. Ну, страх, звичайно, трошечки є, але, ну, як сказати, здоровий глузд переважає і... Я вважаю, що все буде добре. Директор ліцею каже, що спільно організовувати такі проекти напрочуд легко. І головне, що дітлахи в цьому дуже сильно заінтересовані. Вони вже кажуть, що готові писати нові проекти. Думаю, що така комунікація буде зближувати і об'єднувати Україну. І перш за все дасть можливість нашим учням розвинутись, побачити, що там діти нічим не гірші від наших. І якщо колись наші дітлахи їздили на схід із колядками та вертепами, то цього разу їдуть за досвідом однолітків та везуть їм свої напрацювання. Це вже 10-й проект, який цьогоріч вдалося виграти п'ядицьким ліцеїстам. Їх це надихає. Тож учні вже готують проєкти на наступний рік. Із П'ятиків Коломийського району Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».